Геннадій Вада, 34-річного голкіпера. Якщо пригадати товариські поєдинки, у першому матчі проти Бронду була схожа помилка. Тоді п'яту віддавав вперед, вертикальна передача, перехопили футболісти данського клубу, ну і врешті-решт отримали м'яч донечани у власні ворота. Зараз, на жаль, Андрій Пятов, на жаль, для своїх уболівальників і команди згадав про легендарний одеський ринок «Привоз». Дарує цей момент, дарує м'яч і фактично гол ворота своєї команди. Не встиг повернутися в рамку воріт після того, як виконав неточну передачу. Чи може вирішив мандрувати по штрафному майданчику і